Усім привіт, наші любі підписники Zeta Group! Сьогодні у нашому випуску пустотливих ручок та невіжених пальчиків цікавий сюжет про виготовлення корпусу натягу ланцюга. Отож біжіть на кухню, хапайте смаколиків та гаряченьких напоїв. А я вас поки почекаю тут. О, ви вже тут! Чудово! Розташовуйтесь на канапі та поїхали! Цього разу до нас прийшло замовлення на виготовлення поліамідних корпусів з металевою втулкою, які застосовуються у механізмі ланцюга натягу кукурудзної жниварки Капелло. Як завжди, все починається з креслення, після чого ми видаємо все на стрічкопил та починаємо різати наш поліамід. Паралельно на другому стрічкопилі ми різали труби для втулок. Без яких би то там не було на то попередніх умов, ми взяли цей зразок для того, щоб зняти з нього усі розміри, щоб надалі могли робити такі деталі. Після попередніх маніпуляцій з нашою сировиною ми почали їх оброблювати на наших верстатах з ЧПУ. Поліамідний корпус став на фрезер та робився за 4 встановлення, після чого відправився на слюсарну операцію, де досвідчені та ніжні руки наших слюсарів зробили з нього витвір мистецтва. А поки наші корпуси доходять до потрібної кондиції, наш токарний верстат з ЧПК проточував втулки. Спочатку проточили зовні, а потім засверлили отвір і розточили його зсередини. Ну і далі у справу пішов відрізний різець. Ну і звісно, все заслюсарили. Коли наші напівфабрикати вже готові, то прийшов час все це збирати докупи, а саме запресувати втулки у корпус. Та ми це зробили за допомогою нашого гідравлічного пресу Nargesa BM25. Ну ось якось так. Таке відео вийшло у нас цього разу. Сподіваємось, вам сподобалось. І як завжди, чекаємо на ваші лайки, коментарі та підписки. Будемо надалі робити це для вас, бо ми ваші Zeta Group. Тут.